Нова дужка Лесел 36 годин від Maybelline New York. Нон-стоп. Колосальний об'єм вій. Спробуй нашу мега-щіточку та фіксацію об'єму без грудочок. Лесел 36 годин від Maybelline New York. Валюся, мілі секундочку. Вона три карточки буває. Та яка різниця? Бери, поки в конфі знижки до дня народження. Нормально, я зайшла. Конфі на Беруан по дня народження.